Так, доброго дня. Сьогодні у нас клуб упоротих любителів математики, так? Значить, ми з вами будемо проходити факультативно курс з основ теорії чисел, який буде певним чином перекликати з вашим курсом абстрактної алгебри, але я сподіваюся не повторювати, а доповнювати її. Ми почнемо з самого початку. Ну, не з самого початку, звісно, не з 5 класу, тобто класу з 8-го. От. І дуже швидко дійдемо вже до першого курсу. Так, ну, власне, що у нас? Я буду намагатись писати так крупно, як зможу, але я не дуже можу. Так, чим займається теорія чисел? Якими? Натуральними та цілими. Тобто ми досліджуємо властивості множини натуральних та множини цілих чисел. Знову таки, ми зараз не будемо вдаватись в аксіоматику. Навіщо? Ми просто фіксуємо, що нас певні властивості натуральних та цілих чисел. Ну, я нагадаю тим, хто забув іспит з дискретної математики. Ми використовуємо позначення n для множини усіх натуральних чисел. Тобто одиничка, двійка, трійка і так до нескінченності. Ми використовуємо позначення n0 для цілих невід'ємних чисел. Тобто все те саме, але із нулем. І позначення z для множини усіх цілих чисел. Тобто натуральних, від'ємних та нуля. Значить, на множині цілих чисел, будемо казати як загальний випадок, у нас визначені певні операції. Ви їх всі знаєте. Ви знаєте ці операції? Додавання, може. Так, у нас є операція додавання, у нас є операція віднімання, у нас є операція множення. І як вони визначаються? Таки потрібно в 5 клас повернутися, так, чи в 3-й який? Ну, рисунок такі, значочки, плюс і мінус. Ну, так що це? Символи. Коли ви пишете... Ну, так. Як вам числити результат? В умі? Ну, однозначно. Складування. І коли ви записувалися? У вас є алгоритм. Кожна операція визначається певним алгоритмом, який працює, ми будемо зараз казати, у десятковій системі числення. Так? Ви одержуєте на вхід два числа і шляхом виконання певних дій одержуєте третє число. Так визначається операція додавання, так визначається операція віднімання, так визначається операція множення. Якщо ви працюєте з цілими числами, для двох довільних вхідних чисел ви можете одержати результат. Не? Тому я сподіваюся, на цьому не треба зупинятися. Не треба? Всі пам'ятають, як множити стовпчик? Я ж перевірю потім. От з ділення в нас є певні проблеми. Пам'ятаєте? Жахливі проблеми з діленням. Ну і зараз ми будемо послідовно розгребати ці проблеми. Значить, перше визначення, яке нам потрібно, визначення значення. Ми кажемо, що число А поділяється на Б. Позначається цей факт ось так. Або ми кажемо, що B є дільником числа A.
І цей факт позначається ось так. А означає ці два позначення одне й те саме. Значить, А поділяється на Б тоді та тільки тоді, коли існує таке ціле число К. Що А дорівнює К помножити на. Минулого семестру ми вводили це відношення, навіть доводили, що воно утворює частковий порядок. Чому два різних позначення? Тому що є певні історичні розшарування. Ось це традиційне позначення для радянської математики і її нащадків, зокрема нашої української. Так? Це традиційне позначення для євроатлантичного регіону, так скажімо. Ну, так, якщо ви будете англомовні джерела дивитись, то там зазвичай використовується саме це позначення. Але це мені більш подобається, воно зручніше, як мені здається, я буду користуватися тими. Так, значить, що можна сказати? Ну, от у нас є позначення, і ним можна користуватись. Можна одразу одержати певні властивості, які доволі прості. Значить, перше, якщо А не дорівнює нулю, то А завжди поділяється на А. Очевидно? Чому? На нулі нечего не треба. Ну, забули про нуль. Чому для на нулів справедливо? Потому что у нас будет существовать такое число единичка, которое... Так, можно замість К взяти одиницю. Та-дам! Визначення зійшлося. По-друге, знов-таки, якщо А не дорівнює нулю, то нуль завжди поділяється на А. Нуль – це речі. Знов-таки, існує таке ціле число, яке дорівнює нулю, що нуль буде дорівнювати нуль помножити на b. Так? От. Якщо а поділяється на b, а b поділяється на c, то і а поділяється на c. Згадайте, як воно доводиться, ми це вже доводили один раз. Так? Так, що тут в мене ще виписано. А. Довільне ціле число поділяється на одиничку. Чому? Тому що це таке К равно. Це число. Ми його візьмемо. Так, якщо тут одиниця, то замість цілого числа можна взяти число А. Ніхто ж не забороняє, так? От. Так. Це текуща властивість. Якщо у вас А. Якщо А поділяється на С і Б поділяється на С, то звідси випливає, що їх сума поділяється на С, їх різниця поділяється на С. І взагалі довільна лінійна комбінація виду альфа плюс бета Б, де альфа і бета довільні цілі числа, вона буде поділятися на С. Ну, знову, доведіть самостійно, але це не складно. Так, і... Давайте ж. Трохи нелогічно, але зато побачите. Так, і наступне. Якщо А поділяється на Б, то число АС буде поділятися на число БС. Знову ж таки, це не важко показати. От. Ну і тут це повинно бути строго більше нуля. Якщо це дорівнює нулю, то тут будуть дивовижні специфіки. Ну, з подільністю, я сподіваюся, у вас все добре. Ви, може, навіть згадаєте якісь ознаки подільності. Ми до них дійдемо, ми їх сформулюємо усі разом, але потім. От.
Ну добре, ну це добре, коли ви ділите 4 на 2. А якщо ділити 4 на 3, що в нас виникає? Так, ну не поділяється 4 на 13. Тобто перебираєте усі цілі числа, а там 0, 3 і 6, і все. І 4 стоїть між ними. От. Тому для ділення довільних цілих чисел ми змушені вводити, взагалі кажучи, зовсім іншу операцію, аніж отут. Ну і ми зараз сформулюємо. Як цілу теорему. Звучить ця теорема таким чином. Значить, для довільних цілих чисел А і Б. Так, я цього не сказав, але в нас завжди будуть цілі або натуральні числа. От. Щоб ви не казали, що я тут не пишу ані кванторів, ані множин, з яких беруться А та Б, але це завжди цілі числа за помовченням довільні. Якщо не довільні, я буду це уточнювати. Ось. Так от, для довільних чисел А і Б. Існують єдині числа Q і R, такі, що Q в нас ціла, і R, ну R не просто ціла, N. Ціло невід'ємне, і причому ось в таких межах. Від 0 до B по модулю. Що А розкладається ось в таку. Що таким жахливим чином я записую, що А можна поділити на B з остачею. Так? І у нас Q – це частка від латинського коефіцієнта, R – це ремайндер залишок. Не? А, типа, як деління множин, ну там таке. Що ж ви все ускладнюєте? Ділення многочленів – це вже наступний рівень еволюції. Там були вуга в деління, місце Q було б. Але, ну, знов таки, ви в курсі абстрактної алгебри, десь у квітні, мабуть, дійдете до того, що у вас є поняття євклідового кільця. От числа утворюють євклідове кільце, поліном утворюють євклідове кільце. А там, де працює алгоритм Євкліда, от там можна ось такими розкладами користуватися. Так, але давайте ще, ну, залишимось на рівні 8 класу. Ну, навіщо, так? Так, а кванти вже є, 8 класів не знаю. Будуть знати. Доведення. Значить, фактично, що стверджує теорема? Що такі числа існують і такі числа єдині. У нас є два твердження, які треба довести. Перше, що існування такого розкладу, і друге, про єдиність такого розкладу. Ну, існування такого розкладу показати не складно. Беремо усі можливі цілі числа Q і кажемо, що числа BQ, де Q приймає усі можливі цілі значення, ну, множина цих чисел нескінченно або зростає, або спадає в залежності від того, якого знаку в нас Q. Так? Кажемо, що росте необмежено. Маловато королівство, розгуляться негде. От. А, відповідно, в нас буде існувати таке число Q, що ось BQ менше або дорівнює A, яке строго менше, а тут за наступне число B помножено на Q плюс 1. Це поки мере. Ну, Архімед він страшніший. Трішечки ось. Ну, ви ж проблема Архімеда, яка номер 17 аксіоматиці дійсних чисел, якщо я не помиляюсь, так? Ось.
ну там трохи більш сильне твердження. Ми ще на рівні 8 класу, ми ще ось так працюємо. Так. Ну ще раз, ну, воно росте до нескінченності, якщо ну, брати, скажімо, Q додатні, так? От, відповідно, яке б не було А, ми можемо дійти цими числами до А і перешагнути через нього. Так? Ось, відповідно, можна знайти число Q, яке задовольняє ось таким умовам. Ну, це саме буде це число Q з цього розкладу. А число R тоді визначаємо як А мінус Б помножити на Q. І оскільки в нас виконується ще така нерівність, то число R не буде перевищувати Б за модулем. На? На? Ну, це повинно бути очевидно. Але я так перепитую, просто як випаде. Це не очевидно? На? Добре. Сподіваюсь, що очевидно. Давайте доведемо єдинність цієї бійди. Як ми це доведемо? Він супротивного. Нехай воно не єдине. Нехай існує два таких розклади. Нехай у вас А дорівнює BQ плюс R і А дорівнює BQ штрих плюс R штрих. От так вийшло. Де Q в нас довільні цілі числа, мабуть, не співпадають. І RR' – довільні числа, які задовольняють, знов-таки, ось цієї нерівності. Ну, добре. Можемо відняти одне від іншого. Хто мені заборонить? Так. І бачу, що 0 – це буде B на Q мінус Q' плюс R мінус R'. Згодні? Відповідно, можу записати, що в нас R мінус R' дорівнює B на Q' мінус Q. Але бачите, Q' мінус Q – це ціле число. Згодні? Тому згідно визначення подільності, у вас число R мінус R' повинно поділятись на B. Згодні? Тепер скажіть мені, в яких межах лежить ця різниця? Менше, бо. Як менше? Строго. Строго. З одного боку, у вас найбільше значення R – це модуль B, а найменше – 0. Так? Тому воно буде строго менше за модуль B. З іншого боку, найменше значення R – це 0, найбільше – модуль B. І ось ці дві нерівності, вони строгі. Так? Скільки чисел з цього інтервалу буде поділятись на B? Одно. Лише одне число 0, бо всі інші числа строго менше B за модулем. І вони не можуть поділятись за означенням. Тобто звідси випливає, ну звідси, отут, з цих двох тверджень, випливає, що R мінус R' дорівнює 0. Бо в даному діапазоні чисел лише 0 поділяється на B. Ну, власне, все. Якщо R дорівнює R', то тоді звідси випливає, що Q дорівнює Q'. Бо інакше бути не може. Таким чином ми бажали одержати два різних розклади, а одержали один різний розклад. Ось що, власне, і завершує доведення. Чи все вам зрозуміло? Які у вас виникли питання? Ну це дуже підозріло, якщо жодних питань не виникло. Оцей метод доведення запам'ятайте. Тому що він дуже часто використовується. Якщо вам потрібно довести єдиність якоїсь шняги,
ну, припускаєте, що це невірно, що там не єдиність, і з цього виводите, що або вони співпадають, або це суперечить чомусь. Так. Що вже? На? Ось, ну і відповідно, що нам дозволяє робити теорема? Замість операції, ну, такого ж формату, як, скажімо, множення, коли у вас на вході одне, два числа, на виході одне, ми утворюємо нову операцію, якою на вході два числа і на виході два числа. Власне, частка і остача. Ось ми будемо казати, що число Q, яке визначається ось таким чином, так? Тобто ділите, залишаєте цілу частину, так? Це в нас буде частка. А число R, яке буде визначатись як A мінус B помножити на ось це буде остача. Ну, а якщо точніше, частка відділення А на Б і остача відділення А на Б. І от для остачі в нас є навіть спеціальне позначення. Ми будемо писати ось так. Тобто фактично в нас тепер буде не одна операція, а дві операції. Або одна операція, що повертає два результати. На? Так, що я забув сказати? Добре, ну тоді можна зробити логічну паузу.